Ти була чиновницею? Вибач. Так, якщо казати про формальну сторону питання, то так, це була держслужба. Державна служба, яка для мене вона дуже відповідальна. Якщо розглядати державну службу в тому ракурсі, в якому вона повинна бути, це дійсно служіння народу. І для мене, ну, це моє особисте ставлення. Я нікому там не нав'язую і нікому нічого не раджу. Ну, це, ну, моє сприйняття. Якщо ти даєш присягу держслужбовця, то ти повинен, ну, ставитися до своєї служби як до служіння народу. Що таке державна служба, так? Ти служиш державі, тобто народу цієї держави. Ти є особливим державних цінностей також. І тому для мене це було, ну, скажімо так, дуже відповідально. Там в певній мірі я розуміла, що є те, що я там не можу зробити. Ну, наприклад, там, як би мені там не хотілося, я не напишу у Фейсбуці нічого, що порушує корпоративну етику і що порушує там, ну, мою посаду як посаду держслужби. Ну, це в принципі взагалі ознака порядного ставлення до будь-якої роботи, серйозно, не тільки до державної. Да, ну, я, це нормально. Я розумію, вчора був розговор, і дівчина каже, що я там не можу нормально поспілкуватися там або отримати коментар від, ну, такої-то служби. Це державна також служба. Бо вони відповідають, ну, відписками. Відписками або, знаєш, як зверху. Тобто вони не розуміють або, може, ну, не вміють, так? Вони не стали на рівень того, хто звертається до них з проханням. Не служать вони народу, одним словом. І це про вміння спілкуватися на мові того, хто до тебе звернувся.